Чи готові ви до того, що під час огляду в лікаря за вами ведеться постійний відеонагляд? Жертвами сумнівних дій головного лікаря стали медики та пацієнти Кам'янець-Подільської міської стоматологічної поліклініки. Разом із депутатами міської ради ми вирішили з'ясувати, звідки кошти на відеокамери та чи законні взагалі такі дії. Сьогодні комісія з питань охорони здоров'я соціального захисту населення з виїзною перевіркою до ситуації, яка у нас відбувається в нашому комунальному господарському підприємстві, стоматологічна поліклініка. Перш за все ознайомилися з тою ситуацією, як працюється працівникам. Було наголошено те, що в приміщенні, де проходять безпосередньо, вже надаються послуги, надаються процедури. Було встановлено відділ спостереження, до чого було зроблено зауваження керівнику, і ми надіємося, що найближчим часом це буде виправлено. Ну і також покращення матеріально-технічної бази. Також ми бачимо, що багато є питань, які необхідно вирішувати. І міська рада, депутати найближчим часом будуть приймати питання особливо комісії щодо покращення даної ситуації і надання медичних послуг нашим мешканцям міста, так і іншим людям, які готові сюди прийти за кваліфікованою медичною допомогою. І на сьогоднішній день маємо те, що ми маємо. Маємо стоматполіклініку, комунальну установу, яку вдалося зберегти. Маємо забезпечення бюджету по факту виконаної роботи, як воно не було, але це забезпечення йде кожен місяць. І особливих зараз претензій до стоматологів, до стоматполіклініки, як установи в влади і в громади, поки що я не чув і не бачу. Єдине, що не вистачає, як те, що я чую, не вистачає розхідних матеріалів. Але я думаю, що це тимчасове явище, все рівно воно десь стане на місце. І одна з великих проблем чомусь виникла – це камери відеоспостереження. Камери відеоспостереження – двояка ситуація, вона може бути, може не бути. Але я привів приклад на комісії головному лікарю, присутності заступника міського голови, присутності начальника управління. Уявіть собі кабінет гінеколога, крісло і стоїть відеокамера. Рівно так само, в кабінеті стоматолога, там, де людина відкриває рот і починаються маніпуляції, я не думаю, що хтось із нас хотів, щоб була відеокамера. Де ви взяли кошти, чи у вас є, скажімо, ліцензія, хто встановив, і чи є кошторис, скільки це все коштує? Тобто законність встановлення. Любий, як кажуть, інвентар, він має, по-перше, бути законно встановлений за кошти, і по-друге, поставлений на баланс. Чи перше виконано перша умова, чи друга виконана друга умова. Ну, ліцензія у фірми є, все сказано, тому що нам... Ви проплачували кошти згідно з рахунку, все як має бути, поставлено на баланс, всі камери. Господарська допомога, яка встановлена. Господарська допомога, ми розуміємо, як... Баланс не поставили? Ні, баланс ще не поставили. Ні, можна... Можна по бажанню, можна висловити безперечно, але на сьогоднішній день давайте думати таким чином. У мене ще буде пропозиція, Дмитро Сергійович, оскільки це вже місяць назад ж на комісії. Оскільки ми чітко знаємо з вами, що це порушення декількох статей Цивільного кодексу в частині, без згоди не можна фіксувати. Я вже не кажу про 32 статтю Конституції України. І вже місяць пройшов часу, нам кажуть, понеділок. То якщо головний лікар каже, що знімуть, ну не знімуть, то давайте я як голова фракції буду ініціювати тоді питання кадрові. Міським головою, міський голова приїде і ми будемо говорити, якщо так. Тому що завтра людина напише заяву. Колеги, я знаю, що такі прецеденти ж є, це ж не на наш випадок. Єдине, що в комунальному підприємстві людина напише заяву, виграє суд, і комунальне підприємство, не директор буде з власної кишені платити, а міський бюджет буде погашати ці. Ви ж зрозумієте, що тут ж можуть бути позови надзвичайно серйозні, бо люди приходять. Це ж таємниця, людина може не хоче щоб знати, щоб за ніч вона прийшла в кабінет і сіла. Це ж її право. Як розповів головний лікар міської стоматологічної поліклініки, камери були встановлені за кошти та на вимогу спонсора, ім'я якого залишається загадкою. Також він запевнив, що найближчим часом відеонагляд в кабінетах буде припинено, а камери перенесено в коридор. Лікарі були в курсі, що камери будуть встановлені, ми їх робили, їх ставили. Це ж не робилося за ніч, це ж є великий об'єм роботи. Це робилося тиждень. Якщо так розібратися, це люди, 8 чоловік робило тиждень. Так, було питання, перше питання десь піднялося місяць назад. Ну, в п'ятницю вечором, в п'ятницю на комісії, комісія закінчилася в 4 години. Що ми могли зробити?